В Україні нарешті обрали новий склад Центральної виборчої комісії. Для цього довелось підкоригувати закон і розширити кількість членів ЦВК. Усі бажаючі просто не влізали в цю рукавичку. Але потрапила до ЦВК і заступник міністра юстиції Наталя Бернацька. Їй не звикати обирати. От нещодавно вона була в комісії, яка обирала керівництво новоствореного Державного бюро розслідувань. Данило Мокрик відвідував ці відбори і помітив дивну реакцію пані Наталі на одного з кандидатів. А потім розкопав і повноцінний, як на мене, конфлікт інтересів. 18 липня. Комісія обирає переможців конкурсу на головні посади в Державному бюро розслідувань. Це фестиваль одноголосних рішень. Хто за? Так повторюється раз у раз. Проголосували, оголосили переможця. Все мляво. Аж тут комісія обирає керівника першого управління досудових розслідувань. Голосують за Євгена Шевцова. Шевцов Євген Олександрович. Хто за? Менше ніж за хвилину голова комісії оголошує переможця. Найбільшу кількість голосів отримав Шевцов Євген Олександрович. Переходимо до голосування на посаду керівника другого управління організації досудових розслідувань. Зверніть увагу на реакцію заступниці міністра юстиції Наталії Бернацької. Щойно Шевцова оголошують переможцем, вона блискавично піднімає телефон і починає щось швидко на ньому набирати. Ця активна реакція члена конкурсної комісії привернула нашу увагу. Ми почали шукати можливу причину і побачили, що у Наталії Бернацької під час цього голосування міг бути дуже реальний конфлікт інтересів, бо між сім'ями Бернацьких і Шевцових виявився чіткий фінансовий зв'язок. Начальник відділу Нацполіції Євген Шевцов подався до ДБР на 2 посади. Хотів керувати або оперативною роботою у бюро, або слідством. Слідство йому на конкурсі і віддали. Наталія Бернацька голосувала за Шевцова, хоча її не було на обох його співбесідах. Якби вона була присутньою, то почула би. Я працював декілька років в цивільній сфері. У 2016-2017 роках Євген Шевцов працював комерційним директором підприємства Leo Gaming Pay. Цим ніхто із членів комісії не поцікавився. А це підприємство тим часом, разом із самим Шевцовим, фігурує в серйозному кримінальному провадженні. Воно приведе нас прямо до чоловіка Наталії Бернацької. Є компанія Leo Gaming. Ми робили для них що? Так, ми робили юридичний аудит. Але спочатку про саме кримінальне провадження, яке не викликало запитань у конкурсної комісії ДБР. Давайте коротко і максимально просто. Leo Gaming Pay – це компанія, через яку ви можете платити за онлайн-ігри. Це офіційно. Також її пов'язують із онлайн-казино, але це вже неофіційно. Це бізнес Альони Шевцової, дружини Євгена Шевцова. Він, нагадаємо, працював у неї комерційним директором. І ось що цікаво. У вересні минулого року слідство запідозрило, що Альона Шевцова разом із Євгеном Шевцовим створили механізм легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Коротше кажучи, відмивання грошей, які потім, за версією слідства, ще й виводили прямо у Російську Федерацію. Цю схему, нібито організовану Альоною і Євгеном Шевцовими, досі розслідують Нацполіція і Генпрокуратура. Але їх бізнес, схоже, почувається цілком непогано. От, наприклад, в англомовному виданні «Київпост» нещодавно надрукували рекламну статтю про успішний аудит компанії Leo Gaming Pay. Проведений юридичний аудит підтверджує високі стандарти господарської діяльності компанії та професійний підхід її команди, який ми застосовуємо в нашій щоденній роботі, зазначила Олена Шевцова, директор фінансової компанії Leo Gaming Pay. Цей успішний аудит – дуже корисна річ для підприємства і його керівників, які фігурують у кримінальному провадженні щодо масштабного відмивання коштів. І здійснювала цей корисний аудит для Leo Gaming Pay юридична компанія Integritas Руслана Бернацького.
Тобто, поки Євгена Шевцова обирала конкурсна комісія із Наталією Бернацькою, підприємству чоловіка Бернацької платило за послуги підприємство Шевцових. І тут ми вже говоримо не про етику, ми говоримо про порушення закону. Для консультації в цій історії ми обрали Руслана Рябошапку. Він і заступником міністра юстиції був, і в Нацагентстві із запобігання корупції працював. Якраз НАЗК і займається в Україні конфліктами інтересів. Грубо кажучи, це коли одна особа має особисте зацікавлення у прийнятті посадового рішення. В історії голосування Наталії Бернацької за Євгена Шевцова екс-чиновник такий конфлікт бачить. Звичайна стороння людина в такій ситуації зробила би висновок, що, очевидно, це рішення не буде об'єктивним. Тому що чи бізнес-стосунки між дружинами, чи дружні стосунки, вони можуть впливати на об'єктивність прийняття рішення. Ми змоделювали для Рябошапки ситуацію, не називаючи прізвищ, щоб прізвища не впливали на його аналіз. В цій ситуації член конкурсної комісії повинен був би прилюдно про це сказати перед членами конкурсної комісії. Ця заява повинна була б бути занесена у протокол засідання конкурсної комісії, і конкурсна комісія повинна була б прийняти рішення, чи голосувати, наприклад, цій людині, чи утриматися взагалі. Хоча правильно було б члену конкурсної комісії в такій ситуації утриматися. Наталія Бернацька від голосування не утрималася. То, можливо, вона хоч голові конкурсної комісії повідомила, що Євген Шевцов і його дружина є клієнтами її чоловіка. А хтось з членів комісії звертався з приводу можливого конфлікту інтересів під час голосування? Ні, ніхто не звертався. І вам не було відомо про можливий конфлікт інтересів? Під конфліктом інтересів, ну конкретніше. Я маю на увазі, коли рідна людина одного з членів комісії є клієнтом рідної людини-кандидата на посаду. Я зрозумів. В мене такої інформації немає. В НАЗК такої інформації теж немає. І туди заступниця міністра не зверталася. Ви не вбачаєте конфлікту інтересів в голосуванні за Шевцова вашого? А в чому саме конфлікт? В тому, що його підприємство Leo Gaming Pay юридично обслуговує підприємство вашого чоловіка. Ну, знаєте, у мене у чоловіка є свій бізнес, який він веде, і він не має жодного відношення до моєї роботи. Ну так, але в законі про запобігання корупції написано, що навіть якщо є сумнів, Навіть якщо є бодай сумнів у можливому конфлікті інтересів, посадовець має звернутися до НАЗК за роз'ясненням. Інакше це порушення закону і стаття 172 з позначкою 7 Адміністративного кодексу. До пояснення Наталії Бернацької ми ще повернемося. Зараз трохи детективної роботи. На Руслана Бернацького, власника юридичної компанії «Інтегрітес», ми чекали біля самої фірми. Можете зайти в офис, что ли? Можемо? Пожалуйста. Давайте, я ж не знаю. Всередині розмова відбулася у декілька раундів. Спочатку ми пояснюємо, чого взагалі прийшли. власне, я зацікавився обслуговуванням, яке ваше підприємство надавало підприємству Leo Gaming Pay. Що таке? Що таке Leo Gaming Pay? Це підприємство, в якого ваша фірма проводила аудит. Может быть. Ні, а ви не знаєте про це? Мы обслуживаем где-то 500-600 предприятий. Так, Я могу знать, что это такое? Так, але далеко не кожне підприємство, далеко не кожна співпраця настільки широко рекламувалася, як... Давайте узнаем. В другому раунді до нас приєднується Антон Бабак, старший юрист, відповідальний за роботу із Leo Gaming. Есть компания Leo Gaming. Мы делали для них что? Так, ми робили юридичний аудит. Перевіряли компанію з точки зору юристів. Бачите, я, в принципі, чому звернув на це увагу? Кто собственник компании? Шевцов это или кто? Немає такої інформації. Я от про Шевцова не знаю. Тобто, хто це, як він... А хто у нас як він пов'язаний? Здається, він з цією компанією, наскільки я розумію, не пов'язаний. Можна перевірити, звичайно, з пам'яті. А ви знаєте, хто це? Ні. Зате тут ми дізнаємося, що співпраця між фірмою Бернацького і фірмою Шевцових почалася, цитата, десь на початку року. Якраз десь на початку року
У лютому зовнішня комісія ДБР і оголосила конкурс, на який подав документи Євген Шевцов. Але у фінальному раунді нашої розмови Руслан Бернацький лише розводить руками. Тобто ви хочете сказати просто, що ви не знали про Leo Gaming Pay? Що таке не знали? Ми супроводжували. Ні, я маю на увазі ви особисто. Особисто я ні. Наталія Бернацька із посмішкою на обличчі запевнила, що теж нічого не знала. Навіть якщо є сумнів, ви мали би звернутися до Ну, них. знаєте, я, по-перше, про це перший раз чую, що в нього є якесь підприємство, яке обслуговується моїм чоловіком, тому... Шевцова? Да. Ну, Leo Gaming Pay, те, що з його дружиною Альоною Дегер. Ну, ви знаєте, що мого чоловіка це не його приватне, а самого компанії. В нього там є 10 партнерів, є офіси по всьому світу, і в Лондоні, і в Казахстані. І я не знаю про всю роботу, яку він веде безпосередньо, як вона пересікається зі мною. Тобто конфлікту інтересів ви не бачите? Ну, на мою думку, конфлікт інтересів, відповідно до закону, повинен мати якийсь приватний інтерес безпосередньо. Тут я не бачу жодного питання до мене, тому що, на жаль, я в перший раз про це від вас сьогодні чую. Чи це можливо? Ну, теоретично так. Хоча Альона Шевцова-Дегрік дружить із Наталією Бернацькою в соцмережах і ставить їй вподобайки. І Руслан Бернацький також із Шевцовою дружить. Зрештою, закон про запобігання корупції написаний так, що, вперше чую, не звільняє від відповідальності. То чи може чиновник з'їхати на «не знав»? З'їхати то він може, але очевидно, що це повинно тоді кваліфікуватися тим самим НАЗК чи поліцією, наприклад, яка теж має повноваження складати протоколи, і судом. В принципі, повинна існувати презумпція сумніву, презумпція наявності конфлікту інтересів. Голосування Наталії Бернацької могли би скасувати, а на саму замміністра накласти невеликий штраф – від 3,5 до 7 тисяч гривень. Але у випадку конкурсу до Державного бюро розслідувань насправді йдеться навіть не про штраф. Йдеться в першу чергу про довіру до цього конкурсу, про об'єктивність і неупередженість голосування, про те, що комісія поставить кандидату на співбесіді усі важливі запитання, наприклад, про кримінальні провадження, в яких він фігурує. Натомість за таким коментарем до Євгена Шевцова довелося звертатися нам. Про Євгена Шевцова і Leo Gaming після його перемоги на конкурсі до ДБР в інтернеті почали писати багато нехороших речей. Цим він і прикрився. Я хотів би з вами про коментар домовитися, якщо це можливо на завтра навіть. А чого ви хочете домовлятися? Який коментар? Ну, власне, і про результати. Я просто що пишете в інтернеті, мені вимагають денежні средства. Я не хочу розмовляти в коментарях. Я комментировать ничего не буду. Поміж тим, пам'ятаєте, що Євген Шевцов подався на конкурс до ДБР на 2 посади? На одну з них комісія обрала його одноголосно. На іншу, керівника управління оперативних розробок, за нього проголосував лише 1 член комісії. Шевцов Євген Олександрович. Хто за? Вірніше, 1 членкиня – Наталія Іларіонівна Бернацька, якої на другій співбесіді Євгена Шевцова також не було. Ну що ж, на сьогодні все. Нагадую, усі наші розслідування ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Заходьте туди, дивіться, лишайте коментарі. Заходьте до нас в соцмережі, ми любимо з вами там поспілкуватись. А якщо у вас є якась цікава тема, пишіть нам на ось цю електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.